21 квітня у Мукачеві відкрили меморіальну дошку Михайлу Покиченко. Він працював оператором на телеканалі М-студіо, був активним учасником Євромайдану. Після початку війни відправився на схід, де й загинув. Біля Мукачівської загальноосвітньої школи номер 15, де навчався Михайло Покиченко, чимало людей. Вони зібралися, аби згадати полеглого героя та вшанувати його пам'ять. Нагадаємо, боєць 128-ї бригади, позивний «Малий», загинув у грудні 2016 року у районі Опитного на Донеччині. Без батька залишилось двоє дітей. Сьогодні на відкриття меморіальної дошки мого сина серце розривається. Ну я, як і друга мама, як всі мами, за своїх дітей я горда. Я дуже горда. З почуттям вдячності за героїзм учні школи читали вірші та виконували пісні. Чорне поле, а душа. Після освячення меморіальної дошки духовенством право відкрити її надали командиру 15-го батальйону 128-ї бригади Олександру Паламарчуку. На церемонії відкриття були присутні близькі та родичі, друзі, вчителі. Також приїхали вшанувати пам'ять товариші по службі. Він такий улыбався, радісний був, пацанів підтримував. Не трус. То есть он, мы вместе на передке стояли, он не прятался за спинами. То есть бой, он, Мишка в бою. Мишу мы укрепляли позицию. Укрепляли позицию, он выскочил. Мишка сдвинути за окоп. И сразу хлопок. Тоді, ну, заніс я його в укритті. Постоянно був він на позитиві, піддержував дух. Меморіальна дошка буде нагадувати про героїчний вчинок Михайла, а пам'ять про героя України назавжди залишиться в серцях людей.